Об'єктивно, ідеальних бюджетів ніколи немає і не буде. Але сподіваюсь, що бюджет 2016 року буде ефективним і справедливим в тому випадку, якщо український парламент сьогодні прийме рішення заслухати бюджет і до наступного четверга, як бюджет, так і необхідні закони для його виконання, в тому числі і податкові зміни, будуть доопрацьовані з вельмишановними членами парламенту. У нас є базові бюджетні параметри. В першу чергу, наше завдання – це забезпечити соціальну справедливість і підвищення соціальних стандартів в країні. В цьому бюджеті ми пропонуємо підвищити на 12% соціальні стандарти. Фактично, це буде вперше з часу кризи, коли уряд України пропонує скомпенсувати через підвищення соціальних стандартів той ріст цін, який спрогнозований.